Дякую, шановний Олег Валерійович, шановні колеги. Позиція фракції Радикальної партії принципова. Перше, не дамо відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Українська деревина має залишатись в Україні, перетворюватись тут на меблі, на папір, на енергетичні палети. Мова йде не тільки про економіку, мова йде про майбутнє, про те, чи будуть мати наші діти повітря, яким вони зможуть вільно дихати, чи будуть вони мати доходи, на які вони зможуть жити, чи знову будуть жебракувати на закордонні кредити. Тому перше, не дамо відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку, який ми так не просто вибрали. Друге, вимагаємо від влади, від уряду, від міністра фінансів перекрити ганебну контрабанду лісу-кругляка, яка відбувається на сьогоднішній день на митниці. Наші експерти порахували, що за останні 5 років контрабанда лісу-кругляка перевищила мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Ви собі тільки уявіть, мільярд доларів контрабанди. Це кошти, які не вкладені в українську економіку, не сплачена заробітна платня, не виплачені податки. І в цей час нам кажуть, відмініть мораторій за 600 мільйонів євро кредиту. Кредиту, який треба буде через 10-15 років повертати, та ще й з відсотками. Тому треба долати контрабанду, і це пряма відповідальність міністра фінансів Данилюка. Якщо він не здатний виконати це завдання, він має піти у відставку, бо це його пряма відповідальність, та контрабанда, яка сьогодні процвітає на митниці. І причому не тільки по лісу-кругляку. Третє. Ми вчора з Олегом Ляшком, з Віктором Вовком, з нашими колегами по Комітету промполітики підприємництва зареєстрували законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за контрабанду лісу-кругляку, так само, як за контрабанду наркотичних засобів, так само, як за контрабанду зброї. Це є державний злочин – вивозити цей цінний ресурс з України, коли українці залишаються без роботи, без можливості годувати свої сім'ї. Більш того, я хочу наголосити, що той законопроект, який ми внесли, він повністю відповідає нашим зобов'язанням перед Світовою організацією торгівлі. Він запроваджує ті технічні норми, які дозволяють Україні відстояти свої інтереси. Тому тепер завдання уряду – зробити це. Також сьогодні фракція Радикальної партії разом з однодумцями в парламенті напрацьовує законодавство щодо внутрішнього ринку, щодо внутрішнього обігу деревини. Бо сьогодні українські деревообробники не мають можливості купити деревину в тих обсягах, яка їм потрібна для виробництва. Навіть в умовах дії мораторію, бо існує корупційні схеми в галузі, бо існують лісові царьки, які сидять на цих потоках, а українські деревообробники не можуть отримати необхідної деревини. Тому це принципово важливо. Четверте, це на чому тільки що наголосив Олег Валерійович, як один з ініціаторів і головних ідеологів цього мораторію на заборону, мораторію на експорт лісу-кругляка з України. Це прийняття законопроєктів 2617, 2618, які здешевлюють деревообробне обладнання, роблять його доступнішим для українських виробників, щоб ми не тільки рятували українську екологію, щоб ми створювали робочі місця, щоб ми жили за рахунок власних податків з розвитку, а не за рахунок закордонних кредитів чи інфляції, як це знову і знову пропонує робити влада. І нарешті п'яте – це комплексна реформа лісового господарства і передбачення в бюджеті тих коштів, які необхідні для насадження нового лісу, для того, щоб ми розвивали легені України. Бо подивіться, Польща і Україна мають однакову площу лісів, при цьому Польща зберігає свою екологію і має зі свого лісу 25 мільярдів доларів США по року, а Україна має в 10 разів менше – 2,5 мільярда США. Тому фракція Радикальної партії і запропонувала цю дорожню карту розвитку галузі, яка дозволить не тільки зберегти екологію, не тільки забезпечити крок до енергетичної незалежності країни, а головне – дати робочі місця українцям, дати можливість гідно працювати в себе вдома, а не руйнувати власні родини для того, щоб емігрувати, для того, щоб шукати кращої долі по закордонах, заробити копійку. Українці гідні того, щоб мати роботу в себе вдома, робити тут готові вироби з українських сировини, в тому числі з української деревини. Тому наша політика абсолютно послідовна по всіх галузях промисловості. Так, як ми підняли для металургів експортне мито на металобрух, так, як ми заборонили вивезення лісу-кругляка, щоб захистити українських деревообробників, так само ми будемо робити по кожній галузі української промисловості, забезпечуючи сировиною, здешевлюючи кредити, забезпечуючи податкові стимули для розвитку промисловості тут у нас в Україні. Дякую.